хочу нагадати, що відповідно до рішення Ради національної безпеки і оборони проти Російської Федерації було введено низка санкцій. Це був розширений перелік, другий пакет розширених санкцій проти Російської Федерації. В тому числі і були введені санкції проти російських авіакомпаній. Мотивація введення санкцій чітка і зрозуміла. Російські авіакомпанії порушили повітряний простір України незаконно, підкреслюю, незаконно, здійснювали авіаційні польоти на територію України до Автономної Республіки Крим, і такі авіакомпанії, в тому числі компанія «Аерофлот», попали в санкційний список. У нас є чітка мотивація, чому Україна прийняла відповідне рішення. Не треба було загарбувати наш Крим, вводити війська в Донецьк і Луганськ. Але північні сусіди без будь-яких підстав, як завжди, почали погрожувати і вводити безпідставні зворотні заходи проти українських авіакомпаній. Хочу наголосити, що в міжнародних відносинах ключовий принцип – це принцип взаємності. Пане міністр, відповідно до цього принципу, якщо росіяни думають, що вони будуть таким чином знищувати наші авіакомпанії, у них нічого не повинно вийти. Принцип взаємності означає наступне. Скільки літають до нас, стільки літаємо ми. Якщо інше не визначено нашими двосторонніми договорами. Тому я звертаюся до вас з проханням невідкладно пояснити нашим східним сусідам про те, що санкції введені. До того моменту, доки Росія не забереться з Криму, Аерофлот не може літати, але виконувати наші двосторонні угоди щодо взаємних польотів треба на принципі взаємності. І ми повинні захистити власний ринок, і ми повинні показати про те, що Україна, вводячи санкції, аргументовано підкреслюю, вводячи санкції, буде захищати свої компанії і буде захищати свій економічний інтерес.